Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Правопорушення було усунуто, якби автомобіль прибрано з дитячого майданчику. А проте згодом через декілька будинків патрульні знову ж таки помічають цей автомобіль «Москвич», вже за кермом якого знаходився власник даного транспортного засобу. Чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. Дрифт на дитячому майданчику. Напередодні на ХТЗ чоловік хильнув зайвого і на своєму «Москвичі» поїхав шукати пригод. Знайшов штраф та осуд сусідів. Крадіжка, що призвела до пожежі та вибуху. Поки злодії тікали від поліції, на місці їхнього втручання в газопровід сталося займання, яке довелося ліквідувати надзвичайникам. Представитель ЖЕКа не могла зайти в подвал в сапогах, потому что туда невозможно зайти. Там и коты, и собаки разлагаются, комаров уйма. К дому подойти вообще невозможно. И оно у нас практически не высыхает. Смердюча історія. Мешканці багатоповерхівки на Салтівці не можуть домогтися, аби їм ліквідували витікання зі стічних труб у підвалі. У жилкомсервісі апелюють самі винуваті. Отже, деталі. Водії на підпитку на дорогах міста. За 26 липня патрульні поліцейські виявили 10 нетверезих за кермом. Деякі наливали собі просто в машині. Один з таких водіїв, хильнувши лишку напередодні, близько 10-ї години вечора вирішив погостити дитячим майданчиком. Мешканці будинку по вулиці 12 квітня одразу ж зателефонували у поліцію. Прибувши за вказаною адресою, на дитячому майданчику знаходився автомобіль «Москвич». Поблизу автомобіля знаходився чоловік, який представився патрульним як власник даного транспортного засобу. Громадянин мав ознаки алкогольного сп'яніння. На дитячу площадку заїхав чоловік. Поліцію обманув, п'яний. Водительська. Та руки уберіть за мій телефон. Мужчина, успокойтесь, пожалуйста. Патрульні попросили чоловіка прибрати авто з дитячого майданчика. Тому навіть вистачило клепки, аби не повертатися за кермо, а покликати знайомого, який, власне, і відігнав москвича подалі. Більше того, чоловік наполягав, що він взагалі не сідав за кермо, а його авто взяв невідомий, який заїхав на майданчик, де граються діти. Але пояка не зрозумів, що його пригоду знімали на відео, яке одразу ж виклали у мережу. Люди, смотрите. Это кошмар какой-то. Ля, он наливает водку прямо в машине. И вообще не важно, полиция стоит, не смущает никого. Смотрите, что делает. Смотрите. Вообще капец. А если б дитя задавил, ты... Ситуація патрульним не сподобалася, і вони вирішили деякий час почергувати поряд. І майже одразу побачили вже знайомий москвич, який рухався з неосвітленим номерним знаком. Зупинивши автомобіль, патрульні виявили за кермом вже так само знайомого чоловіка. Правопорушення було усунуто, якби автомобіль прибрано з дитячого майданчику. А проте згодом через декілька будинків патрульні знову ж таки помічають цей автомобіль «Москвич», вже за кермом якого знаходився власник даного транспортного засобу. Чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували водієві у законному порядку пройти огляд на стан сп'яніння. Проте громадянин у присутності двох свідків відмовився. Будете проходити на місці, драгер? Ні. Ні? Наркоцентр будете їхати? Ні. На вас будет составлен протокол о том, что вы отказываетесь на месте остановки от всего, правильно? От прохождения согласно законодательства поехать в диспансер наркологический. Отказываетесь? П'яний, хоч ходити не може, держиться за машину. Тому, каже пресофіцерка, по відмові на водія було складено протокол за статтею керування транспортним засобом у нетверезому стані, а також за прострочений страховий поліс автівки. Всі матеріали будуть направлені до суду. Аліна Тюхай, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Вибухи, пожежа та спроба крадіжки – все це в одному місці та майже одночасно. Чому та де зібралися правоохоронці-рятувальники та чи вдалося їм виконати свої обов'язки? Подробиці у репортажі Світлани Єченіної. Злочинці намагалися вкрасти газовий конденсат за допомогою врізки у магістраль і вже почали закачувати його в автоцистерну. Втім, крадіїв побачили правоохоронці. Злодюжки почали тікати і на місці вчинення правопорушення спалахнула пожежа. Саме за такою легендою проводилися навчання для поліції та рятувальників на особливо важливому об'єкті.
С целью четкой координации действий силовых структур Харьковской области и недопущения совершения правонарушений на объектах стратегического значения были проведены практические мероприятия на базе одного из объектов нефтегазового комплекса Валковского района. Завданням першого етапу впоралися як правоохоронці, так і рятувальники. Втім, труднощі не змусили на себе чекати. Цього разу на контрольно-пропускному пункті об'єкта контролер недержавної охоронної фірми при огляді транспортного засобу виявив підозрілий предмет. Про що старший ЗМІ не повідомив співробітникам управління поліції, охорони, керівництво об'єкта. Так розпочався другий етап навчань. Були організовані заходи щодо посилення контролю території об'єкта, евакуації персоналу та ліквідації можливої пожежі. Місцевість навколо автомобіля з умовним вибуховим пристроєм обмежили попереджувальними стрічками. У той же час працівники вибухотехнічного управління провели дослідження вибухового пристрою. За його результатами вжили відповідних заходів. Світлана Гіченіна, агентство «Телевидение новості». На Салтівці мешканці страждають від сморіду у своїй багатоповерхівці. Уся проблема у несправній каналізації. Проблема не вирішується вже багато років, незважаючи на постійні скарги до жилкомсервісу. Жителі будинку, що розташований на проспекті Ювілейний, 69, більше не можуть терпіти бездіяльність комунальних служб. Люди скаржаться, вже 7 років терплять сильний сморід, що йде з підвалу багатоповерхівки. Фундамент, кажуть мешканці, посаджений низько, тому цей будинок потерпає як від дощів, які увесь час підтоплюють ґрунт, так і від технічних несправностей каналізаційних труб. У нас залітя підвалу каналізаційними відходами. И очень большой запах из подвала. И постоянно у нас не высыхает. Представитель ЖЭКа не могла зайти в подвал в сапогах, потому что туда невозможно зайти. Там и коты, и собаки разлагаются, комаров уйма. К дому подойти вообще невозможно. И оно у нас практически не высыхает. Комунальні служби час від часу приїздять та відкачують воду. Вони реагують, але мешканцям від цього жити краще не стає. Проблема залишається. Пані Ольга з дітьми живе на 5-му поверсі, однак навіть у її квартирі та на сходовому майданчику стоїть неприємний запах. Це просто глобальна катастрофа у нас, чесне слово. Підвали заливаються, оттуда вода за дома тече прямо в підвали к нам. В подвалах нереально воды. Они приехали, выкачали, уехали. А вонь, а вот это все. Сказали, подвалы рушатся. Это же дом может обрушиться. Как? Вот как можно жить? По всему подъезду, по всему стояку. Это вообще везде, везде. С детьми невозможно гулять. У меня дети рыгают от этого. Ну это мыслимо вообще. А от пенсіонерці Надії доводиться часто прати білизну та одяг. Жінка каже, що вже вона знає, що у них за проблема та як її вирішити. І щиро не розуміє, чому це так складно для комунальників. Повисить 2 дні і знову стираємо. Його одягти неможливо. Я сьогодні от перестирую, тому що запах оттуда йде. И она покрывается вот этим. Уходят, уходят вокруг и уходят. Воду откачивают периодически, я ничего не скажу. А там вот проблема, я ее знаю даже. Но между моим подъездом, вот всем, и вот этим. Канализационная труба, она ниже лежит, понимаете? Ее надо поднять. И мы сколько ни говорим, никто на это не обращает внимания. У 33-й дільниці жилкомсервісу, що опікується цим будинком, запевняють, що жодних технічних проблем з каналізацією там нема. Начальниця відділення Наталія Запорожська каже, що проблема криється у людському факторі. Вона за цією адресою часто відправляє аварійні служби, які прочищають каналізацію та відкачують воду. І аварійники там знаходять у трубах побутові відходи. А минулого виїзду й зовсім витягнули рушник з труби. Саме через це і виходить затоплення, запевняє Запорожська. Аліна Курлович, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Звісно, не хочеться в цьому опускати той факт, що діють на організм в цьому процесі біохімії. В це час що відбувається? В организме становится больше воды. Соответственно, люди с различными заболеваниями хроническими, они как-то это ощущают.
Унікальне затемнення 21-го століття. Місяць кривавого кольору пробуде у тіні землі майже 4 години. Мама у нас первые несколько дней очень нервничала, потому что это первый ее ребенок. И она переживала, и очень нервничала. Но сейчас относится очень спокойно. Полохливо і ховається за мамою. У пари шетландських поні в екопарку народилася дівчинка. Ім'я обирали зі змістом. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Сьогодні вночі відбудеться найдовше місячне затемнення в столітті. Якщо для одних це просто можливість помилуватися незвичним нічним небом, то для інших – кривавий темний місяць, привід для хвилювання. Репортаж Андрія Несміяна. Затемнення, що почнеться сьогодні о 10-й вечора, триватиме 4 години. І ці 4 години без місяця вже кілька днів є найжвавішою темою обговорень у інтернеті та у реалі. Адже досі існує уявлення, що затемнення – це вісник небезпечних змін у житті і здоров'ї людей. І якщо скептики лише жартують цього як забобонів, то багато хто зовсім не жартома очікує на астрономічне явище. От і підприємець В'ячеслав також хвилюється з приводу затемнення. І більше того, вважає, що воно може вплинути не тільки на нього. Ну, лично я відчуваю, якісь головокружені бувають такому. Буває, ну, я не знаю, як-то на настроєння немножко, ну, лично на мене, я не знаю. От лично моє мнение, да, є такий момент. І я замечаю, що навіть, в принципі, окружаючі ведуться по-другому. Как-то. Ну, допустим, якщо я знаю людей багато років, то в такі дні как бы, люди немножко становятся, хто-то агресивний, хто-то, наоборот, печальний, хто-то депресія. Астролог Валерія Набатова поділяє побоювання В'ячеслава. Вона вважає, що місячне затемнення може стати небезпечним, адже, на її думку, місяць напряму пов'язаний з внутрішнім станом людини. Лунне затмення – це період низької стресоустойчивості і повищеної напряженності, що може привести до якимось конфліктним ситуаціям. Тому в цей період потрібно бути дуже внимательними по відношенню до іншим людям і до себе, і старатися не вестись на провокацію інших людей. Также нужно отметить, что в период лунного затмения организм становится также очень чувствительным к любого рода раздражителям, поэтому очень легко заболеть в этот период. Одначе наукових фактів, що підтверджують вплив затемнення на людей, немає, переконує дипломований психолог Тетяна Головко. Усьому виною – самонавіювання. Ну, это как-то не более, чем фантазии, правда, основа. А фантазия, как известно, это уход от реальности. Конечно же, в фантазиях жить легче, да? В реальности сложнее, потому что надо что-то решать, надо брать ответственность за какие-то решения и что-то делать. Втім, Тетяна Головко бачить проблему не тільки в самонавіюванні, але ще й в тому, що місяць під час затемнення завжди у повні. І тому згадує ще одну наукову гіпотезу. Справа в тім, що те, що місяць в повні впливає на воду, а відтак і на воду в організмі людини. Звісно, не хочеться опускати той факт, що діє на організм процес біохімії. В це час що відбувається? В організмі становиться більше води. Відповідно, люди з різними захворюваннями хронічними, вони якось це відчувають. Одначе, фахівці сходяться в одному. В такий період треба дійсно бути обачнішими, не йти на ризик і більше відпочивати. І ця ідея В'ячеславу подобається. Ні, я просто буду віддихати. Ну, лично спокійство, віддих. Ну, так на мене більше. Тим більше, що відпочинок можна поєднати із спостереженням за неймовірним астрологічним явищем. Андрій Несміян, Олександр Воробйов, агентство телевізійні новини. Мистецтво може бути не тільки джерелом натхнення, але й інструментом допомоги усім, хто її потребує. У Харкові розповіли про благодійну акцію, яка триває вже декілька місяців, і повідомили, як до неї долучитися. Благодійна акція «Мистецтво милосердя» розпочалася у травні. Протягом 2 місяців вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень. До ініціативи долучилися художники 34 країн світу. Благодійному фонду Олександра Фельдмана вони передали роботи, кошти від продажу яких врятують тварин або допоможуть малюкам, що хворіють. Присоединиться к нашій акції можуть абсолютно всі желаючі, неважно від їх матеріального состояния. Картини можна купити складчину, можна купити часть картини.
а деньги направить туда, куда сам человек, жертвующий какую-то сумму, пожелает. До акції долучилися учасники виставки «Наш дивовижний світ». Її відвідувачі побачили в галереї АВЕК більше 150 робіт художників-акварелістів. 4 з них передали фонду Олександра Фельмана для мистецтва «Милосердя». Крім того, митці провели у соціально-гуманітарному мультикомплексі творчий пленер «Акварельний екопарк» і створили 7-метрову картину. Звісно, це дуже важливе явление. Хто як може, має содействувати сохранению мира и сохранению экологии и животного мира тоже. Все было организовано просто на высшем уровне. Было представлено нам место, мы писали. Кстати, там была сделана 7-метровая акварель. Полотно учасники майстер-класу теж передали благодійному фонду. Воно стане наступним лотом проекту. Лариса Говина, агентство телевидения новости. Чергове поповнення у кінному комплексі «Фельдман екопарк». У пари поні народилася лоша. Дівчинці вже 2 тижні. Як назвали маля та як вона адаптується до навколишнього середовища, дізнавалася Ліна Тюхай. Мама у нас перші кілька днів дуже нервничала, тому що це перший її ребенок. Вона переживала і дуже нервничала. Але зараз відноситься дуже спокійно. Малюкове нашестя – тепер поповнення і у кінному комплексі «Фельдман екопарку». У пари шетландських поні Астри та Карла 13 липня народилася довгоочікуване лоша – маленька Атіка. Зараз їй 12 днів. Родилася вона ночью. Вес у неї був приблизно 10 кілограмів. Ну, ростом вона була немножко ниже, то есть она в росте не намного больше прибавила, в основном, ну, где-то. Ім'я обрали із змістом. В ньому закладені перші літери імен батьків, кажуть у екопарку. Мамі нашій 6 років. Появилась вона у нас в трьохлітньому віці 3 роки назад. Папі нашому 10 років. Він приїхав до нас із Києва. В самом начале, как экопарк открылся, его привезли. Пони у нас и папа, и мама очень высокие, так что думаю, что же ребенок тоже будет очень высокий. Будет использоваться верховой езде, когда вырастет. Заезжать мы ее будем не раньше 3 лет, чтобы она сформировалась, окрепла. Материнським молоком лоша харчуватиметься більше року. З мамою його не розлучають, розповідає берейтор кінного комплексу Тетяна Ішина. Тож Атіка має змогу смакувати молоком одразу, щойно відчує голод. В дикій природі вони до года полтора п'ють молочко. Потім, коли у кобили рождається новий же ребенок, она старшего отгоняет от себя, чтобы маленькому хватало молока. И старше, ну, с года они начинают уже кушать, ну, овес у нас на конюшне, сено, буряки, морковку. А травку они начинают щипать уже начиная где-то с недели. Малятко має чорно-біле, рябе забарвлення. Дівчинка досить активна, але поки що трохи полохлива. Тож від можливої небезпеки ховається за мамою або ж за іншими самицями, з якими вони наразі мешкають. Лошадь – це табунне животне, стадне. І коли рождається, ну, наприклад, якщо в дикій природі рождається вже ребенок, то табун окружає маму з малышом. Пока малыш не окрепнет, не станет на ноги, они защищают, прогоняют хищников. Зараз Атіка є наймолодшою представницею сімейства поні, що живуть у кінному комплексі екопарка. Аліна Тюхай, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. На Україну насувається тепла і волога повітряна маса, повідомляють синоптики. По всій території, за винятком східних областей, пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями можливий град. На Харківщині вихідними буде спекотно, обіцяють синоптики. У суботу буде сонячно, без опадів, вітер східний 5 метрів за секунду. Повітря прогріється до 22 градусів Цельсію вночі та до 30 градусів в день. У неділю 29 липня також буде сонячно та без опадів. Стовпчик термометра підійметься до 31 градусу із позначкою «плюс». Вітер північно-східний – 6 метрів за секунду. Наступний тиждень розпочнеться з дощу та малохмарної погоди. Температура повітря коливатиметься від 26 до 29 градусів. Вітер східний – 6 метрів за секунду. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.